Місто доброзичливих та усміхнених людей – стратегічне бачення Вінниці у 2020 році. Залучившись підтримкою проєкту «Проміс» та уряду Канади, робоча група з 45 учасників впродовж 2 років працювала над розробкою маркетингової стратегії. І ось на 5-му заключному засіданні робоча група готова презентувати проєкт. Ми формулюємо те, яким чином Вінниця буде просувати себе на внутрішніх і зовнішніх ринках, те, яким чином Вінниця буде ставати все більш конкурентоспроможним містом. І ми бачимо область цієї конкуренції не тільки межі України. Ми формулюємо конкурентоспроможність нашого міста в рамках усієї Центральної і Восточної Європи. Щоб краще зрозуміти потреби мешканців міста та визначити актуальні тренди щодо його розвитку, команда спеціалістів провела соціологічне дослідження. Процес створення стратегії був один з найбільш інклюзивних проєктів, які ми тут здійснювали в Україні. Це дуже важливо для процесу впровадження цієї стратегії. Ми бачили той великий перелік тих проєктів, який був створений за результатами відкритих дискусій з городянами. І повинна сказати, що на такі відкриті обговорення приходило чи не найбільше людей, якщо говорити про ті проєкти, які ми здійснювали в Україні. Основні етапи маркетингової стратегії міста розраховані на 3 цільові групи – інвестори, туристи, мешканці. Перша стратегічна ціль – Вінниця – надійне місто з привабливими умовами для інвестування. Пропоную підтримувати та просувати вінницького виробника, сформувати вінницький IT-клас, презентувати товари і послуги на ринках в Європі. Друга стратегічна ціль – Вінниця – гостинне місто унікальної історії, архітектури та культури. Одним з основних завдань проєкту – перетворити річку Південний Буг на центральний об'єкт міста, відновити пішохідне сполучення вулиць Соборної та Симона Петлюри, перетворити міські катакомби на екскурсійний простір. Третя стратегічна ціль – Вінниця – зручне та безпечне місто комфорту та затишку. Передбачає розміщення у міському просторі муралів, створення сучасного арт-центру, проведення на постійній основі фестивалів вуличної їжі. Маркетингова стратегія – це якраз той документ, який покриває все зверху, да, і допомагає нам просувати місто, його розвивати, залучати кошти в економіку міста через залучення інвестицій і розвиток малого та середнього підприємництва. Маркетингова стратегія є частиною проєкту розвитку міста Вінниці 2020. Наступним кроком її реалізації буде затвердження проєкту на сесії міської ради. Анастасія Голошевець, Андрій Солейко, новини телеканал Вінниччина.